Діагностичне відділення на першому поверсі, на другому – три операційні, ангіограф та палати інтенсивної терапії на третьому. Таке планування нейрохірургічного корпусу в Закарпатському центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Приміщення звели у 2012 році. Проте вже майже 10 років використовувати його за призначенням неможливо. Роботи досі не завершені. Розпочато було будівництво навіть в 2009 році, і то 2012-го воно активно тривало. З тих пір воно практично зупинене, і готовність його, як ви бачили, є досить високою, хорошою. Тобто це об'єкт практично готовий, який залишилося зробити внутрішні роботи. Є фінансування, бюджетне обладнання, і нами вже проведено торги на 7 з 10 одиниць обладнання, яке повинно там встановлюватися, і ми на етапі підписання договорів. 120-130 операцій в місяць, понад 1000 в рік. Лікують 200 хворих в місяць. 500-600 пацієнтів щомісяця обстежуються у поліклінічно-амбулаторному відділенні. Така потужність центру зараз. Запуск нового корпусу дозволить збільшити удвічі кількість хірургічних втручань. Якісне обладнання, таке як ангіограф, лінійний прискорювач, сучасний МРТ, дозволить рятувати людей від інвалідності тут на місці, не втрачаючи дорогоцінного часу. Годі і оцінити значимість цього довгобуду. Необхідне це обладнання, це дасть можливість на протязі першої доби провести, скажімо так, екстракцію тромба, тобто забрати тромб, і це перш за все збереже життя людині, по-друге, це зменшить відсоток інвалідизації, тобто людина буде фактично повноцінно продовжувати своє життя, фактично вони одні в області, які проводять оперативне втручання на головному мозку, плюс планується у них, вони закупити, планують мікроскопічне обладнання, це теж таки, це така ювелірна, скрупульозна робота, да, яка потребує оперативного втручання на мозку під кратним збільшенням, для щоб менш, не дай Бог, було би якихось помилок, тому що це є головний мозок. Проводили операції, да, на фактично людина, яка була в тямі, говорила без, скажімо так, без сну. Це теж фактично унікальні оперативні втручання, тому всіляко треба підтримувати, і намір є, фактично спеціалісти, є можливість, тому маємо підтримати. Крім закарпатців, недоотримують фахове лікування і жителі інших регіонів, адже за новою системою пацієнт сам обирає спеціаліста і заклад. Крім того, Закарпаття – прикордонний з Європою регіон. Після аварій чи форс-мажорних ситуацій сюди доправляють постраждалих. У перспективі – розвиток медичного туризму. І це якраз той випадок, коли є спеціалісти, є можливість надавати якісні медичні послуги у сфері нейрохірургії. Вже й обладнання деяке закупили. Решта на стадії торгів, а от умов так і не створено. Ця проблема, вона не сьогоднішнього дня, вже протягом десятиліття, можна сказати, різні гілки влади, вони намагаються долучитися до фінансування надважливого як для мешканців Закарпаття, так і взагалі для українців покращення умов надання послуг в нашому обласному центрі нейрохірургії та неврології. В кінці кінців, саме з початку цього року, в рамках програми «Велике будівництво», а також за рахунок державної програми регіонального розвитку, вдалося знайти фінансування. Кілька разів проектну кошторисну документацію довгобуду коригували, а це немалі додаткові витрати. Врешті, після останнього приведення документації до сучасних умов, 1 вересня цього року провели аукціон на визначення підрядника для закінчення будівельних робіт. Варто сподіватися, ніхто з учасників не поскаржиться на процедуру, аби час не затягнувся, і до кінця цього року ремонт приміщення корпусу завершили. Частина коштів на рахунках, їх треба вчасно освоїти. Загальна кошторисна вартість станом на цей рік, на літо цього року, становить близько 49 мільйонів гривень. По факту, виконаних робіт на 8 мільйонів. Значить, це з держбюджету, з ДФРР виділено кошти на цей рік 27 мільйонів. Плюс облбюджету 3 мільйони. За різницю виходить, що у нас недостаток коштів по даному об'єкту, для реалізації цього об'єкта, 11 мільйонів. Ми на прошлу сесію облради подавали бумагу з проханням о тому, що довиділили нам 16 мільйонів. На той час у нас ще не було експертизи остаточної проекту. Приблизно ми розуміли, скільки потрібно коштів.
11 мільйонів гривень стільки не вистачає для завершення робіт. На минулій сесії обласної ради питання це піднімалося. Але з невідомої причини його не розглянули депутати. Ситуація резонансна. Адже соціальне значення такого об'єкта для Закарпаття вкрай важливе. І однією з причин створення нової коаліції в обласній раді було незадоволення керівництвом, розподілом і освоєнням державних коштів. А зараз фактично відбувається те саме. Вже нова умовна більшість не підтримала виділення 11 мільйонів гривень на добудову нейрохірургічного корпусу. Кошти з державного бюджету виділяються під те, щоб проект був доведений до закінчення і вже якби відповідальність місцевої влади дофінансувати. На жаль, ми не можемо з коштів власних закладу це зробити, тому що ми просто не маємо таких коштів на рахунку. Це є питання депутатського корпусу. На кожній бюджетній комісії вони визначають саме в якому напрямку будуть виділятися і освоюватися кошти, на які сфери життєдіяльності. Але я думаю, що вони повинні зрозуміти життєву важливість даного проєкту. І тим паче, коли вже держава виділила значне фінансування саме для даного проєкту. Я сподіваюся, що вони на наступній сесії все-таки відкликнуться. Варто додати, так само нова коаліція не виділила кошти, до слова, наші з вами платників податків на добудову у Закарпатті нових амбулаторій, дитячих садків, ремонт хірургічного корпусу в лікарні Святого Мартина. Не дофінансувала встановлення кисневої станції в дитячу обласну лікарню на 4 мільйони гривень. Крім того, МКС виграв європейський грант на 400 тисяч євро на покупку цифрової станції. З області треба було виділити 3 мільйони гривень, які теж не передбачили з обласного бюджету. І це б дало можливість об'єднати роботу усіх екстрених служб краю, працювати синхронно по одному виклику в ту чи іншу точку рідного Закарпаття. Натомість було підтримано рішення віддати по мільйону гривень на прохання кожного депутата з коаліції. Можливо, оновити тротуари, де проживають, та вуличні освітлення тощо. У результаті гроші розпорошили, а важливі для краян об'єкти зависли у повітрі. Виникає риторичне питання, чи це таке нове бачення освоєння коштів, діючи у обласній раді більшості.